Вони збираються разом та займаються рукоділлям, або ж беруть палиці та рушають скандинавською ходьбою. Якщо втомилися, ароматерапія та релакс допоможуть. Так проводять час підопічні Дніпровського терцентру. Відвідувачі приходять сюди як на відпочинок. Повертаються додому з покращеним самопочуттям, спокоєм та гарним настроєм. Як працює терцентр та які ще послуги пропонує, далі розкажемо. Арт-терапія, дихальні та тілесні практики, майстер-класи, спортивні гуртки та релаксація. Ні, це не перелік процедур у спа-комплексі, а послуги у Дніпровському терцентрі. Майже на 2 роки він призупинив свою діяльність через карантин. Далі роботу поставила на паузу війна. І ось зараз його двері знову відчинені. Щоправда, з деякими змінами. Відділення денного перебування, воно передбачає, що громадяни наші знаходяться не менше 6 годин із харчуванням. Ураховуючи карантин, ще який триває, і воєнний час, там сирени, відповідні заходи безпеки. Тому ми це поновили в режимі до 4 годин у нас перебувають громадяни. Терцентр – другий дім, кажуть відвідувачі. Тут і однодумці, і смачні обіди, і цікаве дозвілля. Приходимо сюди, щоб настроєння себе підняти, щось полезне зробити, і не сидіти на лавочках. Сміємося, шутимо, от і я шучу. Є навіть такі методи, як пілатес, йога-латес, да, лічебні зарядки, скандинавська ходьба. Да. Тому пацієнти наші дуже довольні. Кожному у нас індивідуальний підхід. Нет у нас шаблону. Вот это принимайте, это делайте. Відтак для кожного підопічного свої процедури. Процедури для оздоровления наших подопечных. У нас тут электрофорез, амплипульс, магнитотерапия, КУФ и электросон. Это все для оздоровления наших пациентов, которые лечат заболевания опорно-двигательного аппарата, сосудистые. Они успокаивающим действием обладают, противовоспалительным. Ну все это по назначению у нас врача. Дбають і про емоційний стан підопічних. Відтак проводять консультації з психологом та заспокійливі тренінги. Конечно, есть свои коррективы, например, сирены, но в это время мы как раз проводили тренинги по снятию стресса, все практики, которые телесные, дыхательные, мы пробовали на себе, как снизить уровень стресса, именно в такой ситуации мы обучали. Уже понад 8 років відвідує терцентр дніпрянка Ганна Лопатецька. Жіночці 85. Однак, зізнається, після процедур молодшає років на 10. Я тут. Лечусь вот именно то, что мне подходит. Я беру справку у врача, и здесь я получаю все процедуры, все здесь очень внимательные. Очень приятний, дуже заботливий. Аби відвідувачі не тільки почувалися молодше всередині, але й зовні, за справу береться перукар. До тих, хто не може прийти до відділення, виїжджає додому. Відділення Дніпровського терцентру є в кожному районі міста. Вони обслуговують 7,5 тисяч містян. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.